Нацбанк підвищив облікову ставку до 7,5% річних та переглянув прогнози інфляції. У першому кварталі інфляція очікувано вийшла за межі цільового діапазону 5% плюс-мінус 1 відсотковий пункт, але відхилилася від нього суттєвіше, ніж передбачалося. За підсумками березня, зростання споживчих цін у річному вимірі прискорилося до 8,5%, а базова інфляція – до 5,9%. Підвищення облікової ставки регулятор назвав кроком, спрямованим на поступове уповільнення інфляції в другому півріччі. Цю проблематику будемо обговорювати з фахівцями. Екс-директором Департаменту відкритих ринків НБУ Сергієм Пономаренко. Пане Сергію, вітаю вас. Доброго дня. А також радником голови правління Кредитвестбанку – Василем Невмаршицьким. Пане Василю, вітаю вас. Доброго дня. Що ж, підвищили знову ж таки облікову ставку в Україні. Пане Сергію, от до вас звернуся спочатку. Скажіть, будь ласка, наскільки це обмірковане взагалі рішення? Ну, на мою думку, це дуже логічне рішення і, в принципі, очікуване. Дискусія серед учасників ринку була лише, наскільки піднімуть ставку, на піввідсотка або на відсоток. В принципі, більшість учасників опитувань, вони говорили про піввідсотка, але Національний банк діяв більш рішуче. Ну і, в принципі, цей крок, він повністю вписується в логіку інфляційного таргетування. То так, це логічний крок. Почула вас. Пане Василю, от як ви вважаєте, адже деякі фахівці взагалі навіть не прогнозували підвищення тієї самої облікової ставки ще місяць тому. Більше того, маємо і дані про те, що взагалі в країнах, де економіка все ж таки претендує на розвиток, то не слід збільшувати облікову ставку. В даному разі, наскільки обміркований крок зараз той, який робить НБУ? Ще раз доброго дня. Дякую за запрошення. Я вважаю, що це крок повністю обміркований і зрозумілий, тому що Національний банк проводить інфляційне таргетування. І, звісно, що одним із ключових інструментів для вирішення цього питання є облікова ставка Національного банку. І ми бачили, що на початку весни інфляція в Україні, вона зрушилася, та й в кінці зими і на початку весни. І тому Національний банк зробив відповідні кроки для того, щоб вплинути на зменшення темпів зростання інфляції. Я зазначу, що багато фахівців взагалі критикують саме такий підхід, інфляційне таргетування. До цього було системи, які працювали 20 років тому. То, пане Василю, що скажете на це? Чи правильно взагалі політику в даному ракурсі веде саме регулятор? Я вважаю, відповідно, що повністю правильно. Я це аргументую тим, що Національний банк, його законом визначено тим, що він забезпечує стабільність грошової одиниці. Але слід зазначити, що для населення було незрозуміле, що це таке, і більшість експертів та фахівців говорили про те, що це має відношення до курсу долар-гривня. Але насамперед стабільність грошової одиниці – це, яке визначено і в яке тлумачення в нього вкладається, це стабільність грошової одиниці по відношенню до купівлі, до купівельної спроможності, тобто до вартості товарів. Якщо ж сьогодні ви за 100 гривень купили той же кошик продуктів та послуг, що, і, також і, як вчора, і через умовно там місяць чи через півроку, а не так, що грошова одиниця в розмірі, там, наприклад, 1 гривні чи 100 гривень, да, вона пройде інфляцію, і за ці 100 гривень ви купите половину того, що ви хотіли купити півроку назад. Почула вас. Я зазначу, що взагалі багато причин називають фахівці щодо підвищення облікової ставки. Одна з них – це саме, і, зокрема, причини інфляції через ОВДП. Зокрема, йдеться про випущення на мільярди гривень спрямовані на масштабний рефінанс банків на покриття інших фінансових проблем. То що ви скажете на це, пане Сергію? Ну, по-перше, я хотів сказати, що на сьогодні найкращі
фахівці і експерти, вони знаходяться в Національному банку. Там є великий департамент монетарної політики і економічного аналізу, який укомплектований високопрофесійними кадрами, отримує дуже велику підтримку наукову, інтелектуальну з боку інших центральних банків, з боку Європейського центрального банку, з боку центральних банків-партнерів, зокрема шведського, наприклад, центрального банку. І коли ми говоримо про підвищення чи зміну ставки, чи не міняти, декому здається, що це якесь суто суб'єктивне рішення. Насправді за цим, за підготовкою цього рішення стоїть велика математична робота, тобто є математичні моделі, які не розроблені суто для України, це не якийсь велосипед, вигаданий нами. Тобто він працює в багатьох країнах світу, працює непогано. Звичайно, ця модель новокейнсіанська, вона адаптована для України, має нюанси, звичайно, впливають такі форс-мажорні обставини, як, наприклад, пандемія і зовнішня агресія. І ну, треба враховувати, що Національний банк лише з 2015 року почав цю практику інфляційного таргетування. Тобто повинен, знаєте, як це ну, людина, яка почала тільки водити автомобіль. Тобто повинен пройти час для того, щоб призвичаєтесь. І тому що рішення по ставці, воно впливає фактично на інфляцію через 9 місяців, через рік. І ну, як ось мені чому, відомо, від 6 до 9 місяців. Вгадати і весь час бути в коридорі, це в складних умовах дуже тяжко. Але, в принципі, я думаю, що з досвідом це буде вдаватися все краще і краще. ОВДП, які ви назвали, ну це скоріше не причина інфляції, да, це результат дефіциту бюджету. Тобто ОВДП – це інструмент, який випускається для фінансування витрат уряду. Ну, безумовно, дефіцит бюджету, він підштовхує інфляцію. Але так от я про це й кажу, що все це взаємопов'язане, пане Сергію. Дивіться, от ви самі відповіли. Але треба сказати, що він не просто так виник. Він виник, власне, в зв'язку з тим, що економіка знаходиться в стані пандемії, і її треба стимулювати. Пане Василю, дякую вам велике за відповіді ваші. Маємо надію ще раз зустрітися з вами в ефірі. Дякую. Пане Сергію, одним підвищенням облікової ставки ми не можемо, мені здається, втримати інфляцію. Що ще має робити регулятор? Національний банк не всемогутній. Він робить те, що має робити і що може. Тобто користується тими інструментами, які в нього є. А інструменти основні в інфляційного таргетера – це процентна ставка за операціями Національного банку і обмінний курс. Тобто, наприклад, ви знаєте, що в нас економіка в країні відкрита, ми дуже багато експортуємо, дуже багато імпортуємо. Тому у випадку, наприклад, девальвації і тиску на гривні, ми дуже швидко спостерігаємо зростання цін на імпортні товари. Але от було окреме дослідження Національного банку, воно десь на сайті опубліковано, яке говорить про те, що коли відбувається стрімка, наприклад, девальвація, то ціни зростають набагато більше. І потім, навіть якщо потім відбувається корекція, то ціни не хочуть знижуватись і дуже неохоче знижуються. В той же час, якщо йде помірна девальвація, то ціни можуть навіть і не реагувати. Просто скорочується, наприклад, норма прибутку торговців.
Відповідно, стабільність на валютному ринку – це також, в принципі, зброя, з якою борються з інфляцією. Ну і, власне, Національний банк для того і проводить інтервенції, для того, щоб, вони називають, згладжувати коливання курсу. Тобто не дають надмірним коливанням відбутися. І це також позитивно впливає на інфляцію. Але в той же час в Україні досі зависокі ставки за кредитами. І кредитувати все ж таки зараз банки ризикують. І в даному разі ці ризики збільшуються. І в такому випадку, давайте згадаємо, що робить, наприклад, резервна система США. Вони діють за певними там системними методами. У них є там ціль збільшити там робочі місця і так далі. А в чому суть? От ця стабільність – це таке розпливчате взагалі значення, стабільність. Так в чому ціль НБУ тоді? Якщо ми не бачимо доступу до кредитів бізнесу і так далі, я можу перераховувати. Ви знаєте, це також питання спірне. Доступ до кредитів. Насправді, для того, щоб був доступ до кредитів, дешеві гроші – це міф. От дивіться, є програма 5-7-9, так? І можна взяти кредит, наприклад, під 5%. При тому, що інфляція, ви самі озвучували, 8,5%. Так 5 – це багато чи мало? Це нижче, ніж інфляція. Тобто, фактично, якщо інфляція 8,5% і кредит під 8,5%, то це даром. Тобто треба дивитись на реальну процентну ставку, а не номінальну. Те, що в нас не 0 і не 2, як в Америці, так в Америці і інфляція 1,5%. Розумієте? Але є додаткові важкі фактори. Це, наприклад, захист прав кредиторів. Наприклад, от нещодавно, буквально на днях, був прийнятий закон про реструктуризацію примусово валютних кредитів. Як ви вважаєте, це на питання? Ми будемо його обговорювати в понеділок. Пане Сергію, не забігаємо. Я розумію, але хіба банки буде стимулювати кредитувати те, що на законодавчому рівні їх змушують? Це дуже, для мене це дуже дивна ініціатива, яка тільки нас згортає, як то кажуть, в напрямку розвитку. Але в тому ракурсі, якщо ми вже заговорили про програму 5-7-9, от фахівці кажуть про те, що саме от ця програма становить такі інфляційні ризики, зокрема, кажуть про інфляційний тиск. Скажіть, будь ласка, чи маєте ви от таку точку зору щодо цього, чи все ж таки у вас якесь інше бачення? Ну, я не думаю, по-перше, вона ще не набрала таких величезних розмірів для того, щоб значний якийсь вплив на економіку робити. По-друге, ну, я думаю, що в нас все ж таки основні фактори, які чинять тиск, це інші. І великий фактор – це, власне, зовнішня інфляція, так звана імпортована. Тому що ви, мабуть, в медіа бачите, наприклад, що виробники олії, наприклад, вони вимагають, щоб їм не встановлювали квоти і дозволили продати все, що вони зробили, виростили за кордон, і не продавати на внутрішньому ринку олію, тому що ціни на олію, вони сягнули максимумів за кордоном, і продавати за кордон набагато вигідніше, ніж продавати в Україні. От, наприклад, приклад, що тисне на внутрішні ціни в Україні. Тобто це джерело інфляції знаходиться за межами України і пов'язано з іншими факторами. Звичайно, що тут Національний банк і його політика монетарна в таких ситуаціях, ну, має дуже малий вплив. Ну, плюс додатково в спадщину від Радянського Союзу ми дуже монополізовану економіку отримали. В багатьох секторах у нас немає реальної конкуренції. Ну, а конкуренція – це те, що власне працює на споживача і стримує ціни. Тому там, де тільки антимонопольний комітет втрачає
погляд, силу тиску на монополіста, одразу виникають якісь зростання цін. Звичайно, це також погано регулюється Національним банком. Ну, він не має на це вплив. Потім регульовані ціни. В нас дослідження говорять, що близько 20% цін на продукт, на товари критичні, вони регульовані. І це рішення уряду. Ну, наприклад, там електроенергія, ви знаєте, так, комунальні послуги, що ще. Тобто говорити про те, що облікова ставка... До речі, от пане Сергію, так, я вас почула в цьому напрямку, от ви вже заговорили про уряд, і от експерти кажуть про те, що тут ще недолуге управління саме урядової нашої системи грає роль щодо інфляційних ризиків і ситуації з інфляцією. Як ви вважаєте, чи є в концепція в нас така, аби все ж таки якось втримувати цей баланс? Чи про неї говорити, як то кажуть, тяжко? Ну, мені важко оцінювати, наскільки гарно працюють регульовані ціни урядом. Ну, зазвичай вільна економіка, вона справляє, і конкуренція, вони справляються краще. І ми знаємо, що коли уряд починає щось регулювати, то якраз там і може виникати дефіцит, чи низька якість послуг і так далі. Тобто бажано, звичайно, це уникати цих регульованих цін. Але, знову ж таки, ми живемо в реаліях і маємо монополізовану економіку в багатьох секторах, тому інших варіантів просто немає. І, звичайно, це накладає певні обмеження на інструментарій Національного банку. Але він повинен використовувати те, що він має в своїх руках, і, власне, він це робить. Почула вас. От цікаво, таку тезу наводять взагалі в Нацбанку. Вони кажуть, що інфляційний тиск посилювався зростанням, зокрема, споживчого попиту. Чи справді таке підвищення споживчого попиту відбулося за рахунок взагалі чого? Ну, наскільки я знаю, вони оперують цифрами роздрібного товарообігу і кажуть, що він зростає гарними темпами, і вже, якщо дивитися на обсяг товарообігу, то він випередив ті цифри, що ми мали до початку пандемії. Відповідно, так, можна сказати, що апетит споживачів до споживання, він гарний. І, власне, тут підвищення ставки, воно добереться до апетиту, умовно, споживачів, тому що воно робить споживчі кредити дорожчими. Навіть так. А щодо взагалі кредитування бізнесу, там ми вже згадали з вами програму 5-7-9, то як вплине, зокрема, збільшення облікової ставки в перспективі, ми розуміємо, це 6-9 місяців, на, зокрема, надання кредитів? Можна сказати, що ринкова, недотована державою ціна, вона підвищиться. І, відповідно, можливо, буде більше бажаючих піти в цю програму, а не брати на звичайних умовах. Ну, такі програми, вони добрі для екстра ситуації, як пандемія, але, звичайно, оці датовані державою кредити, це не є дуже добре для інфляційного таргетування. Тому що якраз концепція інфляційного таргетування говорить про те, що якщо Національний банк піднімає ставку, то повинна бути повноцінна трансмісія на всі ставки в системі. Кредити повинні здорожчати, депозити повинні ставки збільшитись, а не лишитись десь на якомусь датованому рівні. Ну, оскільки це лише ця програма ще поки що не є глобальною, скажімо, то вплив поки що негативний на інфляційне таргетування, я думаю, мінімальний. Ну, тобто підвищення ставок на кредити означає, що зменшиться взагалі кількість позичальників. Я правильно вас розумію? Наскільки от на цю проблематику буде вплив? Дивіться, знов таки, коли ми говоримо про ставку по кредитах, то треба говорити про реальну процентну ставку, а не про номінальну. Якщо зростає інфляція, то, відповідно, повинна і номінальна ставка зростати. Реальна ставка при цьому не змінюється. Тобто Національний банк збільшив ставку, комерційні банки також збільшать, але інфляція
також зростає. Тобто, взявши кредит, купити товар і просто на ньому просидіти і заробити, ну це ж нонсенс. Ця економіка таке не допускає. Так, і на завершення я зазначу, що з підвищення облікової ставки НБУ у березні банки майже не відреагували на це відповідним там збільшенням ставок з депозитами. Так, на депозитному рахунку є декілька сегментів. Найбільш чутливі ставки за, зокрема, знаємо, корпоративними депозитами, особливо йдеться про іноземні наші банки. І в такому руслі ставки за цими кредитами є досить все ж таки чуттєві, і йдеться про так званий зріст ставок. Чи варто чекати взагалі тут масового зростання депозитних ставок? Ну, я думаю, що, знаєте, банківська система, вона якось вкусила смак цих низьких ставок для вкладників. Якщо раніше була жорстока боротьба за вкладників, зараз, в принципі, ліквідність банківської системи стабільна, і банки розуміють, що вони завжди можуть отримати та умови наявності застави кредит рефінансування в Національному банку, то такого накалу попиту конкурентної боротьби за вкладників дійсно зараз не спостерігається. Тому я не очікую, що значно якесь буде підвищення ставок по депозитах фізичних осіб, але я думаю, що тенденцію банки вловили, що змінилася монетарна політика і йде цикл підвищення ставок, є ризики, що вони можуть піднятися ще, тому мабуть, що деякі банки будуть дійсно переглядати в сторону підвищення ставок по гривневих депозитах. Так, а про розвиток кредитування, на жаль, поки що не варто все ж таки говорити, я так зрозуміла. Я думаю, що розвиток кредитування, він лежить в площині захисту прав кредиторів і реформи системи правосуддя. Добре, це влучні дуже слова. Я вам дякую, пане Сергію, що були з нами на зв'язку. До побачення вам. Дякую за ваш хороший зв'язок, на відміну від вашого колеги. Дуже жаль, що він від'єднався до нашого ефіру, але я вдячна, що ви були з нами до кінця. До побачення вам. Все найкраще. Нагадаю, ми говорили з екс-директором департаменту відкритих ринків НБУ Сергієм Пономаренко. Також з нами на скайп-зв'язку був радник голови правління Credit West банку Василь Невмаржицький. Я ж з вами прощаюся. До нових зустрічей.